Ти таке бачив, тато, дивись. От що, балетна чешка? Такі балетні. Балетні коні такі. Які ти виставлені з Ізраїля? Знаєш, які не класні? Отак збоку застюжки. Отак можеш далі застюгувати, можеш ближче. Так застігну. Все. Дуже удобно. Ти класно. Я чого їх раніше дурак не достав? Мені нравится. Все, мої зайки, все, мої козолечки, мої бурбончики. My Pedro, che bisogno di te. А ти, він не хоче, ходи. Мої перечки, тарантано, ні карно, ні сенсо, ражьоне. Чарний, не хоче, він не хоче. Він виплюнув. Виплюнув. А чого? По себе співав, він боявся. Та він любить на резинки тут весь. Та він співав, він боявся. Вірчик, ти не наглей, то твоє. Нема що його ганять. Єш, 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 мама. Як він вираз, боже, який він був. Вспомнюю, як на остановці Свята прийшла. Та дістаньте йому ту косточку. Він же ні, знає. Та він так любить того, що іменно на резинки. Він костю. Здрастите. Я ж откуда не знаю. Пані Оля, здрасте, як ваше діло. Бачили, яка в мене обувь красива? Ух, що ти мені таке не купив? Як балетне, знаєш. А Ольги Леонтів не треба, все одно скаже, а що мені таке не купив? Їй все треба. Це може добре. Все треба, мамі, да. Що не увидиш, все треба. Пальчики виглядають, і я б таке носила. Я геть. Ось жалко. Ось заходи, полезне для здоров'я. Мама як почує, вона вам дасть. О, вона, як мені мама, я від тебе не мама. Чи це капшук? Моє. О, будуть мені нам. А там нічого нема, там пусто. Там ключі. Палки. Я думав, мені будуть на лапці. Лапці. My Pedro, коли здані дітей. Але ну, вони пачкаються швидко. А в чому тебе ключик нема таких? Мені не треба нашому. Колі такі не прислав. Мені є воно. Це тобі прислали. У мене найкайр є. Угу. Мені подарили такі, бачите? Мені таке нелегке. Чарлі, киди попіть. Мені таке не присилають. Бачите, які легенькі. Та де? То ти який розмір? 41. О, Андрій Пирогинськ. Ух ти, яка красота. Там вже давно не був. Це шарлотку діло? Так, красиво. Забирай війни в госпіталь. Ой, моя дитина. Я не вмію таке ділити. А я думаю, що печенье тоже замучило. Я заберу маму, хочу зробити пироги на печі. Вже то печенье мене замучило. Ти завтра йдеш в госпіталь? Сім'я, як пішли мої. Та, я. На пирог. Ольга Леонтівна, вся в убитки, Ольга Леонтівна. Ні обуви не принести з утра, ні грошей, ні яблок. І пірог не дасть Андрій, все там з'їсти, все. Соколінко бас, соколінко бас. Скорей би Свята приїхала, хоч накормила. Мій малий бомбончик. Не хоче. Не хочете? Ви що? Чуєшко? Мамуся. Не хоче. Не хоче. А хочете, тому що я гроші заробляв. Золотий козак. Зріш Михай прийшов. Чарлі Колінчой. Біля топонка. Я думав, ти з пульта окно закриваєш. Ти золотий. Для вас тут технології. У вікно стріляв. Стріляєш з пульта. У вікно стріляв. Чарлі? Він тебе боїться. Боїшся мене? Спрятав. А ти що, вже сіл, Чарлі? Да, він вже скушав. Та ні, не може бути. Та, наверное, доля забрала. Света прийде, Света скоро прийде. Та коли мама прийде? Після 5 сентября. Но... Света після 5 сентября прийде. 10 сентября? 5. Хто ж вийде? Бабушка знає, я їй казав. Не знаю. Не. Прийде Света, накорми вас, набоє. Ми що, голодні? Ми не голодні. Привезе подарки. Кстати, тату. Мами подарки. А коли ти покажеш серебряний набор? Мама мені вже 100 разів сказала. Це цвітні подарки не надо. Це все завжди.
Так, а що ти не покажеш? Покажи нам. Я хочу подивитися. Ми знімемо відео, давай. Розкривай. На чердаку. Так у мами скільки разів? Ні, це вона кому вислала? Я не знаю, де. Це мамі подарила італійка. Андрій каже, що вона мені вислала. Ну так він не показує мені, тато. Вже скільки раз мама мені просить, каже, тато, показав серебряний набор? Я кажу, ні. А це чисте серебро, да, Андрій? А там є якісь кабачки, то дяді Василь дати? Та не треба, десь в мене ті валяються. Андрій. Кабачки, о. Андрій на огурець сунув. Кастрюлі. Кастрюлі немає. Андрій, сьогодні. Та сьогодні тільки три штуки таких брали. Кабачків немає. Ааа, ти зробив віку. Ой, я сьогодні в ванну був, приготовив. У вас не ростуть ці? Цвітуть повно. А ви коли суп робили? Вчора. Ви бачите, що п'янка зверху? Ну, так, я кип'ятив, понюхай. Матір Божа, йди понюхай. А ну, значить, що? Вічна якась херня. Ай, ой, кисляк. Все. Що, скид? Так я ж холодильник не оставить. Я забираю. Дай бабушці, хай подивиться. І м'ясо таке хороше, і все. Та болі от тут вчора сварив. Ну, де, кілометр чуть. А ну ж. А ще броди стоїть. М'ясо я витягну. Куди? Не що воно скисло, ба. А я помию. Це у холодильник ставив. То жарко на дворі, воно швидко моментально все скисає. Так і уха. І уха забродила. Ти бери бажила, а хоч кабачки нормальні? Кабачки сьогодні. Так а чого холодильник не убирає? Та за... Тобі дати саме кабачки попробуй? Я сьогодні зробив рецепт хороший. Класний. Кусочками нарізав баклажани, синенькі, кружочками. А не держи, я щас... Да, хочеш вареники? Зверху соус такий з томатом. І чуть-чуть моцарелли на кожен кусочок. І в духовці запекуть. Я хочу. Мамі робити. Та я ж хлеба там купив класного. Ти так мамі робив? Ну сьогодні, так, да, сьогодні. Забродило, тому що на вулиці жарко. Та забиваю я в холодильник. Що, ми в воскресенье їдемо гриби? Ой. Вам ехать, не ищите приключения, я вам серьезно говорю. Сейчас запрет. На грибы ездить запрет, потому что есть заминированные леса. Не дай бог что. Ой. Там не заминировано. Да ну нахрен. Эти грибы в жаре. Я лучше куплю килограмм грибов. Та то не то. Ты можешь не ехать. То не то, ты насадил. Ехать проблемы искать. Не спать, мучаться, лазать. А сейчас так и раньше пяти ты не уедешь. А еще 5 часов раньше не выйдешь. Сколько? Раньше, не, раньше не хватало, чтобы 4. А мы раньше выезжали, правда? Да, матерь, 4, помню. Да. Поедем в воскресенье, бо там не хочу. Не-не-не, я не хочу. Там сказали, Юля с нами поедет. Юля не поедет, я сказала. Поедет. Ну хай едет, как у мамы. Я сегодня с ней говорю. А что ты такое еще? Я ей скажу, она не поедет. Икру мажет красную. А что ты робишь? Для чего это на хлеб? Очень вкусно. Я сегодня поеду. Я вчера за полтора килограмма похудел за вчера. Так, за один день. Ну что? За один день он похудел. И поместится. Ну что, в туалет разве что сходил-то похудел. А как можно за один день похудать? Ну 82, сколько там? 300. За неделю может, а так. На. Куда? О, ты что, якая? Я не знаю, дала татові гроші, 350 ще. А тату дві кукурузи не повіз. Ну, кукурудза, тобі ж багато не за кукурудзи. Та я дію хотів. Тата, я одну з'їла, попробувала. От попробуй, ось цю ікру. Більше ні, синок. І зрівняй з тим, що Надя робила. Що, вкусні? Угу. Ну, добре. Угу. Угу. Що, у Наді лучше? Все лучше. Привет, не загавки. А я уже другой этот знаю. Но... Рецепт. Перченый трошки, ну? Ну, знаете, тоже вкусно. А знаешь, что перченый? Потому что я давал эту, как оно, чили. Ну, смотри, как красиво. Светленько такая. Пирожок фотографируй. Там в графине Коля с лимоном. Есть вода с лимоном в графине. Коля, достань мне бумагу, я опять не могу бумагу оторвать. Где? Да снизу. Тут? Да. Тут. А-а-а. По краям оторвал. А там, да, чем может, что он был горячий. Печеный, да, трохи? Видишь, на середине, по-моему, есть. Так я сам не достану, сам был. А что делать? Бумагу достану. Да я что-то по краям оторвал бумагу. Может, за то, что она была теплая, я не могу. А он валится что-то у меня. Есть бумага? Чи я вытащу? Подожди, есть. Дай, переверну его.
Так а що ти хочеш? Я держу ти бумагу, це ж криби. Це та странно. Постоянно у мене проблема ту бумагу витащити. По краям витаскується, а посередині ні. Ну все. О. Красота. Ну такой мягкий красивый, получился. Очень красивый, тут ничего не скажешь. На кефире. Красота. Кефир. Ну, мне нравится, как ты вставляешь вот так вот тут вертикально, да, вставляешь как-то. Не, я вот так как цветочку так по краям. Вначале яблоки ложу на низ, потом заливаю, а сверху вы. Сверху делаешь как верхний. Да, как розочку, ты еще. Я завтра спеку. Спеку эту. А я взяла петушки там порезала, знаешь? И там, где ты посадил той цветок, я ж не знала, трошки порезала. Я порезала, если... Гладиолусы взяла, порезала, то и все. А он такой росте. Она все, посрезала то и все. Она все посрезала то и все. Говорит, да петушки пообрезала. Вот. Конечно, вырастет. Вырастет. На следующий год вырастет. Да, вырастет. Тепло, что у мамы моя. А еще вырастет, да, имеется. На и морковку повырывала, говорит, что уже она расти не будет. Все. Уже зима настала. Надо прорывать. Та она была. Мама приедет, тебе даст. Я специально взял колышки, обгородил. Еще той раз она говорит, обрезать. Я говорю, не обрезай, потому что это не петушки. Это не петушки. Не, ну просто жалко, там их 4 штуки, они бы выросли красивые. Перченый бы томат был. Перченый. Мне нравится перченый. Вот это я на пробу сделал. Я, наверное, закрою, наверное, с банок 5. Такой. Перца спичи не давай. Кого? Дуже добре, тільки перця не давай. Я не давал вообще перца. Ні, перчоне такое. Та знаешь, что перчоне? Потому что томат был чили. Из-за того. А? Та не давал я перца. Же говорил, что томат был. Ну, шарлотку почему не пробив. Саме був шарлотку? Ну, маленький кусочек, коль попробував. Бати, був шарлотку? Та трошки попробуй. Побрізала, говорить, то петушки. Що. А ще ж предупреждав, що не реж. Тебе бачиш хорошо, як скільки тут яблук. Ну, я на низ даю, а потім даю сверху. А що ж то шарлотка без яблук? Само тесто є. Я что ты? Все, теперь вечером только салат. Что, ну тепло. Ну так, та, та ж, конечно, сколько там прошло, полчаса. Тебе резать-то? Да я, не, ты такие куски режешь, что мне то, такой кусок. Я потом все с молоком. Не сырое? Вкусно. Мне нравится самое больше не на молоке, а на кефире. Я буду богато. Добре. Моя Бильчик смотрит. Не дают тебе, аж облизался. А насыпной пирог какой вкусный. Там вообще 2 килограмма яблок тебе. Ну, яблок надо много. На пирог. Тут у меня пошло сколько? 8 или 9 яблок пошло. Вот тут. Белый налив. Та что белый налив? И тот, что я покупал, тоже ж порезал. То, что форма маленькая, я хотел больше сделать, а форма маленькая, видишь, у нас нету такой формы, чтобы большая была. Так можно 2-3 таких сделать? Да, я бы, о, то что я на продаж делаю еще. Сделай. Шарлотка очень вкусная. Коля заболел в госпиталь. О, ну-ка, шарлотка. Да, но я могу сделать, есть квадратная, я хоть я могу, Коля, квадратную сделать, а завтра заберешь большую. Но не будет круглая, а квадратная. Хочешь? Дробей здорово. Але квадратно. Да, вот, я сьогодні спеку 3 пирога. Огромну зробив таку. Ну, та я сьогодні зроблю сливовий. Так яблук же ж нема. А ну стой. Сделаю, а вот, так я ж тут можеш стеклянний зробити. А ну та що я, вот такой хіба. Ну от хороший, да. Це ж хороша. Не буде круглий, а буде квадратний. Нічого. Тільки яблук побольше давай. Ну я зроблю. Солдатам. Треба було сказати, я би купив. Дай куплю тоді, поїду. Вкусна шарлотка, дуже. Молодець. Я вирішив, що буду пекти так от, коли Коля ходить, щоб... Давайте. І голубці будеш робити? Ні, голубці не буду. А що? Перець? А це ж я для госпіталя буду робити.
А ви для себе хотіли? А я думала, мені вже привезе завтра. А ти що, вояка? А він десь. А ви що, солдатка? Ну а що ж? Ні. Я тобі казала, що я воювала де. Де? В стройбаті. Воювала? В стройбатальйоні. Лопатою махала. Не знаю, йде солдат по городу, по знакомій вулиці. Такі вже не пісні будеш не співати, будеш не співати такі пісні. Такі вже не співають, солдат по городу. Вже будеш ти ходити по городу тоді. І вживатися. Вже до побачення. Солдат по городу. Доходися, солдат, із торби.